Друзі, стосовно роботи. Тут кафешка, морозиво, бургери роблять. І завжди тут висить така об'ява, що тут приймають на роботу навіть з 15 років молодих і активних. Так що, кому цікаво, на підробітку можна сюди влаштуватися. Ну, що тут роблять? Бачите, отакі от крокети різні, снеки, коктейлі, бургери, картоплю фрі. Так що їм потрібні помічники у таких кафешках. І взагалі, якби я знаю, що і в супермаркетах приймають, і навіть учнів там з 15-14 років на підробітки розставляти товари. Молоді вже старші влаштовуються, хто не вчиться, помічниками в супермаркети, в Альберт Хейн, в Дірк і інші. Джамбо теж дуже багато там молодих людей, так що ще такі можливості є з роботою. Зараз ми зайдемо в бейкері і подивимося, що тут є новеньке, свіженьке. Файно, да? Hello. Так. Кренденболен 4+2. Подарунок. Отакі булочки теж, вони вже йдуть як святкові до цих різдвяних свят, до Дня Миколая. І вони от такі от акції. 4+2 подарунок. Всім привіт! Ми з України. Ми знаходимося зараз в Нідерландах під тимчасовим захистом. Починаю сьогоднішній влог. Бачите, яка погода сьогодні? В Нідерландах вітряно, погодка міняється, але не холодно. Листячко вже опадає повним ходом. Але тут, бачите, не всі дерева такі, що опадає листя. Тут багато дуже вічно зелених, які і взимку стоять зеленими. І це класно, прикольно. У нас так всі дерева голі, а тут бачите ці кущі, плющики, вони, мабуть, морозостійкі, не бояться. От. І класно. А вон якесь дерево з якимись ягодками, я не знаю навіть, що це за дерево. Може ви знаєте, підкажете, такі дерева, багато тут різних, таких, що я не знаю. Ух ти, дивіться, який вже декор осінній в кафешках. Моя улюблена вуличка з магазинами квітів. Я пам'ятаю, що ще з весни ми перший раз прийшли на цю вуличку. Тут було так багато нарцисів, все цвіло, все благоухало. Я влюбилася в цю вуличку з першого погляду, так як я люблю дуже квіти. От, а зараз бачите осінь, і вона виглядає ось так. Я вам знімала на цій вуличці квіти. Є у мене відео. Така романтична лавка. А сьогодні середа, і в нашому Аутбірленді ярмарок. Ярмарок. І виходимо ми на такі подушки. Бачите, осінь. Треба утеплюватися і себе окружати комфортом. Такі шубки вже продають штучного хутра. 99-95. Teddy Coa Dark Brown. Отакі приємні, м'якенькі. Прикольно, бачите, яких кольорів. Так, а тут що? Ось яка сьогодні цікава ярмарка.
Бачите, якісь старі фото. Я так розумію, з нашого Бірленду. Старі фото. Можна придбати. Скільки людей. Осінній Аут Бірленд. Які класні ціни на ярмарку. 1 кіло євро. Виноград гарний. Зараз візьмемо. Так, на 6 євро. Дві полуниці, кілограм персиків і гілочка винограду. От такі зараз ціни. Осінню на ярмарку. Осінь. Почало холодати, утеплюємось, утеплюємось. Всякий асортимент теплих тапочок, носочків. Це в Етос. Моя улюблена лінія. Береш два, один в подарунок. Душ 5,59 береш два і ще один в подарунок. Друзі, і моя вам порада, дивіться, мед, кому треба, євро 88, векшен, самий дешевий, дешевший я не бачила. В інших супермаркетах все дорожче, такий же мед, 350 грам, євро 88, беру два. Роблю на зиму мед з лимоном, з горішками і іншими сухофруктами. Вітамінну бомбу. Так, ще дивіться, за 99 копійок, це все екшен. Чай. Такі лісові ягоди. Потім є кориця, апельсин і імбір. Так? 40 пакетиків, 99 центів. Так, і також в екшені, бачите, багато різних горішків. Не солоні, такі євро 69. Такі солоні, євро 69. Бачите, яка ось велика упаковка. 375 грам. І всякі інші мікси. І тут ціни теж самі низькі. Це екшен. Так, така нога, м'яка, софт написано. 99 центів. Ми брали без шоколаду. Смачна, до речі. Бачите, недорого. 99 центів. Скільки тут грами є? 180 грам. Ось таку ми брали, смачна, до речі, з горішками, а це ще й в шоколаді, бачите, і вся по 99 центів. І зараз от кругом такі продають, такі якісь печеньки, вони в шоколаді, в білому, в чорному, просто. Хто знає, що це таке? Крутнотен, крутнотен. Такі маленькі ці, мабуть, це ж теж це все святкове. На свято такі їдять, так? І великі такі упаковки є. Цікаво. Уже новорічні різні, бачите, штучки. Такі буковки. Вон, мабуть, це на цей, на Миколая. Може, це Миколайчики. Бачите, з буковкою. Сент-Ніколас, так?
Так, 2,89 такі коробочки. Це, мабуть, миколайчики. І ось такі миколайчики по 99 центів. От, бачите, шоколадні миколайчики. Миколая тут 5 грудня. Такі, дивіться, кульки шоколадні теж є. Класні. А 84 цента. Це ж діти будуть ходити за цукерками. Не знаю, що тут дітям дають. У нас це не сильно розвинено, але думаю, такі цукерки можна дітям давати, які приходять з кошиками на Хеллоуін. Дивіться, які ще класні ці на Хеллоуін. З підсвіткою. На батарейках. Прикольні гарбузики. Ціна їх €79. І ще такі, дивіться, павучки. Кругла батарейка сюди треба. Вау! Оце да! Оце да! О! Аж страшно. Краще цукерки віддати. Вау! От така баба Йошка збирає цукерки. Краще цукерки покласти їй, правда ж? Так, вона коштує 11,95. Пірати. Так, така радість коштує 8,95. Концерт на замовлення. І ще, друзі, вам осінню тему підкидаю. Дивіться, які грибочки, їжачки. А ці гарбузики отакі роблять шоколад. Клас! Отакий, друзі, осінній наш Outbeerland. Якось так, знаєте, така ностальгія, чи я не знаю, як це назвати. Осінній такий настрій. Да, вже люди такі спокійні. Вже і менше посміхаються, сонечка немає. От. Так що такі справи. А ми зараз підемо в Хєму. Мене просили мої підписники приготувати їжу, яку готують нідерландці вдома. Самостійно готують. Це буде страва, я потім розкажу більш подробніше. Зараз ми купуємо інгредієнти. Зараз нам ще треба зайти в Хєму і купити там спеціальний інгредієнт. Потім все розкажу.